цього дня. Це програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Рай. Якщо хочете дізнатися про культурні новинки, не пропустіть наш випуск. Аганський художник Башир Султані створює незвичайні малюнки. Все, що йому потрібно, так це звичайна кухонна сіль. Малювати цим матеріалом я почав зовсім нещодавно. У мене немає поки якої-небудь художньої освіти, але у мене є пристрасть і бажання малювати. Я – ілюстратор-самоучка, розповідає художник. Полотном для Султані слугує чорна дощечка замість пензлика з фарбами – сільничка, повна дрібної морської солі, терпіння, правильне дихання, зосередженість та вільний час. І через кілька годин з чорної дошки на вас погляне, наприклад, Боб Марлі чи Джон Леннон. Віднедавна Башир почав створювати різнокольорові малюнки, попередньо забарвлюючи сіль в потрібний йому колір. Весь процес створювання він записує на відео. На здійснення одного такого зображення Башир витрачає близько години вільного часу. Цікаво було б дізнатись, чи вірить афганський художник в прикмети, пов'язані з сіллю. Незвичайний винахід днями представила аудіовізуальна група Sculpture. Вони створили вінілові платівки, які показують анімовані картинки. Для цього потрібно лише подивитись під певним кутом на них. Коли платівка починає обертатися, на її поверхні одразу виникають образи яскравих зображень. Для того, щоб перетворити вініловий диск в гігантський ізотроп, потрібно використовувати стробоскопічне, тобто мерехтливе освітлення. Це не перший крок Sculpture в даному напрямку. Дизайнери вже використали подібну техніку в кількох попередніх своїх роботах. У студії працює художник Рубен Сазерленд, відповідальний за візуальний ряд робіт Іден Кайрас, який створює музику. Їхній симбіоз творчих зусиль виглядає іноді просто неймовірно, хоча самі концепції зоотропічної анімації вже більше тисячі років. Рідко коли можна побачити настільки грамотне втілення. Так що всім любителям сучасного мистецтва точно слід звернути увагу на роботу студії Sculpture. Незважаючи на те, що всі анімовані платівки були швидко розпродані, одразу ж після виходу студія планує виготовляти другу партію. Замовити Plastic Infinity можна на офіційному сайті. Обійдеться одна така платівка всього в 5 фунтів стерлінгів. 12 лютого в Києві відкрилася виставка мейл-арту під назвою «Кореспонденція і трансформація отриманого» Любомира Тимківа. В основі мейл-арту лежить обмін кореспонденцією між художниками, листівками, конвертами, марками. Для того, щоб створити один витвір, необхідно залучити художника-ініціатора, художника-адресата та співробітника поштового відділення. Існує багато технік, якими можна оформити конверт, наприклад, малюнок, живопис, колаж, естамп. Але незмінним атрибутом залишається поштовий штемпель з різних країн. Перші кроки до систематизації руху мейл-арту були зроблені ще всередині минулого століття Раєм Джонсоном, який організував Нью-Йорк Correspondence School. У 64-му році особливий внесок у популяризацію руху було вкладено учасниками європейського гурту «Флуксус». Група своєї діяльності намагалася об'єднати різні способи художнього вираження, засоби комунікації, електронну музику, візуальну поезію. Різноманітні способи комунікації в наші дні робить мейл-арт ще більш альтернативним. В експозиції розміщені роботи, отримані з різних куточків світу і від різних учасників цього арт-процесу. Майже 70 імен із 20 країн список вражає. Оцінити цей вид мистецтва можна буде до 23 лютого в арт-клубі «Closer». Це була програма «Мистецька варта». Якщо хочете дізнатися про мистецтво більше, дивіться нас вже завтра.